Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це безцензурний цензорнет. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Знаєте, і от як завжди, мені б сьогодні хотілося вам розповісти про блискучу операцію Збройних сил України, про знищення двох літаків дальньої розвідки і штабу управління, тобто А-50, Іл-22. Тобто це один з напевно, чорніших днів російської авіації відбувся. По факту це можна прирівняти до знищення крейсеру «Москва». От. Але, друзі, ви розумієте, в чому проблема? Ну, по-перше, я не військовий експерт, відповідно, хай про це розказують люди, які дійсно розбираються в цьому не на рівні, там, теорії, як я, на рівні практики, щоб не уподібнюватись псевдоекспертам з телемарафонів і гівносміттярок в Телеграм. А от натомість, розумієте, друзі, відбуваються такі речі саме в політичному секторі, що ми знову і знову будемо повертатися до того процесу, який, на жаль, з кожним днем набирає все сили. І він дуже простий. Володимир Зеленський, його найближче оточення, буквально 5-6 людей, починає окуклюватися остаточно, втрачає зв'язок з реальністю і готове зробити все від себе залежне, віддати будь-які ресурси на те, щоб залишитися при владі, продовжувати займатися пропагандою особистою замість перемоги у війні. І, мало того, вони ще готові переходити до методів прямого фізичного усунення тих людей, які заважають їм спокійно красти і брехати. От про все це сьогодні і поговоримо, друзі. Отже, я думаю, багато з вас, хто слідкує за нашими відео, хто, в принципі, слідкує за політикою, пам'ятає таке прізвище Кирило Тимошенко. Якщо ви раптом забули, нагадаю, це один з заступників колишніх, нібито колишніх заступників голови Офісу Президента, чоловічок, якого привів в Офіс Президента Андрій Богдан, і який нібито, подейкують, не зовсім спрацювався з Андрієм Єрмаком. І, відповідно, в результаті Єрмак його постійно з'їв. Ну, безпосереднім приводом для звільнення Тимошенко стала низка публікацій в ЗМІ, де було показано, що ця людина веде сібаріцький, м'яко кажучи, гедонійський спосіб життя, катається на, під час війни, звичайно, катається на найкращих тачках, в общем, нічим собі не відмовляє, живе в нібито в орендованому будинку великого київського забудовника і платить йому там 2 копійки. Ну, тобто, стандартна історія, да? Ми пам'ятаємо, це дуже скандальний персонаж, якого пов'язують із великим будівництвом, із тим, як він вибудовував структуру телеграм-сміття. Ну, коротше, ця людиночка заважала, в общем, Єрмаку бути головою по медійці. В результаті цю всю історію підмяв потім Подоляк зі своїми утирками. От. І здавалось би, все-таки, коли от рік тому Кирюшу відправили типу у відставку, причому єдиного, хоча тоді ніби йшла мова про те, що Зеленський обіцяв нашим американським партнерам, де й просто було очевидно, що треба хоч якесь перезавантаження робити, і всі говорили, що буде звільнений Татаров, ще кілька прізвищ називалось, але тим не менше Татарова ніхто не здав, бо майже хтось з ментами рішать вопросики, да? Ви знаєте, от вирішили злити Кирюшу Тимошенка, який був не свій, типу, зовсім для Єрмака і так далі. І здавалось би, все ок, ну хоч щось, хоч якось, хоч когось. Але нічого подібного, друзі. Виявляється, свої людішечки залишаються своїми, а для того, щоб Кирюша не відкривав рот і не перетворювався в Арістовича 2.0, тобто не починав кусати руку, яка ще вчора буквально його годувала, йому дали денюшку. Але яким чином, друзі? І от зараз випливає, яким чином, друзі. Буквально на днях народний депутат Ярослав Желізняк опублікував, ну це, в принципі, дані з Прозоро, дякуємо, що він цю історію відслідкував, а далі вже і журналісти відслідкували цю історію. Я перевірив, дійсно, є цей тендер. В общем, друзі, от як це працює. От це чергове твердження про те, от що таке Володимир Зеленський, як він будує свої справи і як, от, значить, все це працює в його так званій команді. Командою це не назву, це зграя. Це маленька зграя людей, він уже абсолютно не ховаючись на своїй прес-конференції називав 5-6 ефективних менеджерів, без яких вся країна завалиться. Але якщо людиночка вже все-таки попала в його орбітку, то він намагається її підкармлювати далі. Отже, Кирюша Тимошенко. Ну, я думаю, пам'ятаєте, є таке позоріще під назвою телеканал «Рада», тобто колись це був телеканал, який займався висвітленням парламентського життя. Ну, спочатку, як ви пам'ятаєте, ще до широкомасштабного вторгнення, десь в кінці 21-го року, Володимир Олександрович вирішив, що цей канал стане його особистим каналом. Вони його перезапустили, набрали туди людей Медведчука, всяких чорних політтехнологів, ще там всяких прекрасних людей –
влили туди бабла і запустили цілодобовий канал піару імені Володимира Зеленського. Ну, а з початком широкомасштабного вторгнення цей уродський канал став осердям єдиного телемарафону, тобто, по факту, головним рупором, таким телерупором тупорилої такої зе-пропаганди, де зранку до ночі піариться Зеленський, Єрмак і ті його, скажімо, люди, які зараз знаходяться в фаворі офісі президента. Ну, я думаю, ви пам'ятаєте, що це таке. На це йде величезні кошти під час війни, які дійсно давно було б варто пустити на щось інше, але, ну, ми розуміємо, у Володимира Олександровича завжди була велика травма, що у нього нема свого телека, що весь телек чужий. Ну, от тепер телек у нього свій є, правда, на наші з вами гроші. Я нагадаю, що це бюджетні гроші, які виділяються на це лайно. І якщо ви пам'ятаєте, з самого початку існування цього каналу, точніше, ну, його перезапуску, виявилося, що там, насправді, сам канал нічого, по суті, не робить. Просто виявилась така собі компанія «Кінокіт», яка, власне, і належить Кирюші Тимошенко, яка, власне, і була головним виробником всього, а канал «Рада», типу, за наші бабки, все це у них купував. Просто, ну, типу, щоб не брати на державну службу зовсім уже отреб'є, там, типу, вони вирішили таку от схемку зробити. І от, друзі, виникло питання через рік після того, як Кирюшу, типу, прибрали, що ж у нас відбувається? І от ми бачимо чудовий тендер на «Прозоро». Телеканал «Рада» оголошує на створення і виробництво аудіовізуальних творів, телевізійних програм для забезпечення цілодобового інформаційного марафону «Єдині новини ЮА разом». І от як ви думаєте, друзі, хто ж у нас виявився зразу ж переможцем, буквально тільки в одному з тендерів, який тягне на 105 на секундочку мільйонів гривень. От одразу можете екстраполювати на те, скільки можна на це купити дронів. Ну, аж Зеленський любить про дрони поговорити. Ну, от, давайте порахуємо, скільки можна купити на це дронів. От, і, власне, як ви думаєте, хто ж у нас переміг? Знову ж таки, компанія «Кінокіт», яка напряму, за інформацією Ярослава Железняка і купи інформації моїх колег, пов'язана з, власне, з Кирюшей Тимошенко. Ще раз, друзі, просто щоб ви розуміли, що таке 105 мільйонів гривень. Це 2/3 бюджету, всього бюджету цього ублюдочного телеканала «Рада». Причому це гроші, які, як правильно помітив Ярослав Железняк, виділяються саме з парламентського бюджету. Тобто, мало того, що це державні кошти, це кошти, які виділяються на, власне, парламентську діяльність. Тобто, ви розумієте ступінь цинізму? Парламент, який в парламентсько-президентській республіці, якою є де-юре Україна, має виступати противагою до президента, противагою такою, знаєте, демократичним контролем, окрім того, що це законодавчий орган. Я нагадаю, правда, тепер Рахункова палата, яка є теж органом парламенту, тепер віддана сестрі подружки Зеленського, яка є смотрителем його італійської вілли, мадам Піщанська. Да? Ну, а тепер, друзі, як ви бачите, 2/3 бюджету віддають, власне, колишньому заму такому, одному з найбільш зашкварених, Володимира Олександровича Зеленського. Так от, якщо трошечки так більше порахувати, що означають ці цифри, і я повторюю, це тільки один тендер, друзі, я впевнений, що він там випливе ще, але це ми говоримо про один, тільки один тендер. Так от, кожна хвилина трансляції цього трешу, пропагандистського, ублюдочного трешу, де сидять якісь клоуни на зарплаті Офісу Президента, де нема прямого ефіру, я нагадаю. Всі ефіри на каналі «Рада» записуються заздалегідь і цензуруються для того, щоб, не дай Бог, в ефір не прийшло щось, що не подобається подаляку. Так от, хвилина, ще раз, друзі, от якщо порахувати оці 105 мільйонів, так от, хвилина цього трешу коштує платникам податків 1692 гривні. А таких хвилин буде 62 тисячі, це Ярослав Железняк підрахував. Або це можна, якщо в долари перевести, то кожну хвилину ми витрачаємо з вами $50 на Кирюшу Тимошенка і на його медіа-лядій, які забезпечують Зеленському його піар. Давайте назвемо це так. З точки зору держави, я просто зазначу, що мало того, що згідно всіх останніх опитувань телемарафон уже фактично йому довіряє тільки 20%, тоді як уже майже половина людей не довіряє телемарафону, так само уже абсолютна більшість людей не дивляться його і так далі. Але тим не менше він буде діяти, це очевидно, тому що Зеленський, тому що ви ж прекрасно розумієте. От. Це просто, щоб ви розуміли. Але це ще не все, друзі. З початком широкомасштабної війни компанія Кирюші Тимошенка, яка забезпечує діяльність каналу «Рада», отримала загалом 273,5 мільйона гривень. Для розуміння просто рівня цинізму цих людей,
От вам ще один факт. Дякую дуже Ярославу Железняку, що він його віднайшов. Так от, перші контракти з цим утирком укладені 23 лютого 2022 року. Ви просто вдумайтесь. Ви пам'ятаєте, що таке була середа 23 лютого 2022 року, коли вся країна затамувала подих, ми всі очікували, чи буде війна. Рада готувала введення надзвичайного стану чи воєнного стану. Екстрено нарешті проголосували перекидання грошей на армію. Те, що, до речі, ублюдки з «Слуг народу» і гетьманців розказували, що не треба цього робити. Ми ж це прекрасно пам'ятаємо. Да? І от саме в цей день вони уклали перші контракти на 40 мільйонів гривень виведення грошей на оцю фірмочку Кирюші Тимошенко для того, щоб робити піар Володимира Зеленського. Ще раз, друзі, просто закарбуйте собі рівень цинізму. Це ж все можна перевірити. Це не те, що там опять мразота з телеграм-смітників всяких джокерів вертикалі буде розказувати, що ми тут за... Ні, тут блюдки. Це факти. Це факти, якими ви, уроди, займаєтесь. Але це ще не все, друзі. Навіть після звільнення господина Тимошенка з Офісу Президента, яке, нагадаю, відбулося майже рік тому, 24 січня 2023 року, парламентський канал продовжував виплачувати гроші на неї. І там був певний там маленька пауза, потім, от як каже Железняк, правильно, по 7-10 мільйонів гривень платежі посипалися, все. На що? На розробки якоїсь там концепції, на це більш ніж чверть мільярда гривень, друзі. Просто, щоб ви розуміли, який треш коїться, і коли от ви розумієте, от чому я так боляче реагую, коли виходить там міністр Федоров, чи ще хтось починає розказувати, давайте дрони всі будемо збирати, давайте то-то. Ви, ублюдки, кожен місяць даєте людині, яка була звільнена за те, що вона вже зовсім охрініла під час війни, продовжуєте йому давати кожен день фактично заробляти бюджетні кошти кожного українця. І ви маєте нахабство говорити про ще якісь там кожен дрон в кожен дом. От. Но це ще не кінець трешу, друзі. Для того, щоб ви розуміли, що зараз коїться і до якого ступеню цинізму, і це насправді страх, бо ці ублюдки з Офісу Президента прекрасно розуміють, що ґрунт з-під ніг у них все одно вислизає. І повірте, відплата буде страшною для кожного з них. Це вам, знаєте, не та історія, коли вийде домовити з іншою владою. Зараз на цих ублюдках висить стільки крові вже, що вони так просто не відмиються. Але, друзі, до чого ці сволочі доходять в своєму охрінінні? Це, і це знову ж таки пов'язано з Кирюшею Тимошенко і з усім решта. Так от, друзі, вчора, я думаю, ви прекрасно знаєте мого колегу Юрія Ніколова, головний редактор видання «Наші гроші». Це та сама людина, яка дуже-дуже насправді давно працює в цій сфері, і розумні люди давно його знають, але я розумію, що для більшості, так сказати, широкої аудиторії, він став відомий як та людина, яка розкрила оті от оборудки в Міністерстві оборони, які потім назвали словом «яйця по 17 гривень». Там мова йшла далеко не тільки про яйця і не тільки по 17, але окей, ну, щоб ви просто розуміли. І от вчора, друзі, відбулася прекрасна історія. Ну, по-перше, ми пам'ятаємо, як Офіс Президента подейкують, в усякому разі, Офіс Президента, розбирається і тисне на тих людей, які йому не подобаються. Пам'ятаєте, як палили будинок Віталію Шабуніну? Пам'ятаєте, як палили машини Гео Леросу, да? І от, друзі, до Юрія Ніколова, людини, яка системно займається, як він сам винайшов класне слово, корумпант, винищенням корумпантів, які пов'язані з недіючою владою. А, вибачте, з діючою владою у нас пов'язано тепер все. Ну, бо у нас така система побудована управління, де Володимир Зеленський у нас взяв під особистий контроль все. Точніше, Єрмак і його оточення. Так от, до нього раптом під дім прийшли, під його квартиру, кілька каких-то людей, які кричали, що вони військові, які приїхали прямо з передової, обклеїли і кричали, що Ніколов має йти срочно в армію. Обклеїли його будинок, ну, його квартиру, точніше, значить, наліпками «зрадник», тр-тр-тр-тр-тр-тр. Мало того, далі, от це просто найбільш феєричний дебілізм, друзі. Буквально через 15 хвилин, після того, як вони прийшли під його дім, і оце все поголосували, Юри вдома не було, була його хвора мати, яку зараз на його утриманні знаходиться. До речі, його брат воює зараз на фронті, як і онук. Ну, менше з тим. І от, що відбулось далі, друзі. Є така телеграм-помийка, називається «Карточний офіс».
Це лайно, яке, наприклад, от, ну, напряму пов'язане з Офісом Президента. Одне з найбільш брудних оцих, знаєте, сміттярок, які з'явилися в 19-му ще році, яку, до речі, напряму пов'язують, ви будете сміятися, з Кирюшею Тимошенко. І от там з'являється відеозапис, нібито від цих уродів, як вони обклеюють будинок, що там кричать, ні головою, потім тікають. Через 15 хвилин. Але ще найсмішніше, що потім на ще одній ублюдочній телеграм-сміттярці під назвою «Джокер» з'являється, що це привіт Ніколову за те, що він критикує Офіс Президента. Я серйозно, друзі. Тобто, ви розумієте, ці уроди вже настільки охренєлі, що вони вже навіть не приховують, що вони приходять, наймають тітуханов, які приходять під квартиру журналіста і от таке влаштовують. Вони, напевно, думають, що це Юру якимось чином злякає. Але сам факт, друзі. До речі, я нагадаю, да, друзі, що ви ж пам'ятаєте, да? Дуже дивно, да, що через той самий телеграм-помийник, який пов'язує Тимошенко, да, і та сама от компанія «Кінокіт», на яку виводять бабки телеканали «Раду». Цікаве, да, поєднання. Так от, що ми отримуємо, як то кажуть, в сухому залишку? Ми зараз знаходимося в дуже складній міжнародній ситуації, коли не зрозуміло, чи нам, коли нам видалять ці довбані американські гроші, які дуже важливі. Коли Росія постійно качає тему нашого авторитаризму, нібито, хоча, знову ж таки, довбаний Офіс Президента робить все, щоб дати харч для цієї пропаганди. Просто все. І телемарафон, до речі, це один з найголовніших аргументів, які нам постійно тикають наші західні партнери вниз. Я вже мовчу про те, що телеграм помийки Банкової вже акредитуються на присухи Зеленського, ну, але тепер вони перейшли до прямого залякування, ну, вони постійно виливають бруд на всіх журналістів, це у них нормальна історія, на мене, це само собою, чесно, мені так смішно на них дивитися, на цих убогих ублюдків. Ви не знаєте, да, свіжий вкіт про мене, що я піарник Киви, ну, якщо ви не знаєте, да, я піарник, друг Киви і піарник Киви, да, це тому, що я колись в сатиричній програмі своїй його запросив і опустив, і змусив його визнати, що він сучка Авакова. Це тому я піарник Киви. Ну, менше з тим. Це просто, щоб ви розуміли рівень мислення цих мерзоти. Але менше з тим, що вони там трендять, це пофіг. Але це вже прямі дії, друзі. Ясна справа, що Юрій викликав поліцію, там генпрокуратура і так далі. Але найсмішніше і найужасніше, що реально тупорилі дебіли з Офісу Президента в своїх телеграм-смітниках вже майже одразу визнали, що це справа їх рук. Це означає, що ніякого розслідування нормального не буде, це очевидно. Але цікаво інше. От як ви думаєте, цей факт, він буде використаний ворогами України і буде донесений до кожного сенатора і конгресмена? Звичайно, буде. От як ви думаєте, з іншого боку, Юрій Ніколов, він злякається цих убогих дегенератів, коли він не злякався Януковича і так далі? А я просто нагадаю, що весь фактично нинішній Офіс Президента Зеленського – це дрібні посіпаки партії регіонів. От серйозно, всі. Це тупо, знаєте, прислуга партії регіонів, яку зараз головний, найвидатніший зробив, так би мовити, владою. Ну і ті, хто за нього проголосував, звичайно. Ви що забули? Я нагадаю, Андрюшенька Єрмак – це у нас багаторічний помічник депутата-бойовика партії регіонів Ельбруса Тедеєва. Людина, яку пов'язували, до речі, напряму з організованою злочинністю, яка, наскільки зараз відомо, перебуває на території Росії. Так от, ця прекрасна людинка очолювала бойову групу партії регіонів, і завданням якої було бити людей в парламентську опозицію. От саме помічником цієї істоти був господин Єрмак. Хто ж у нас був господин Подоляк? Це у нас була медіашавка керівника адміністрації президента Януковича Льовочкіна. В тому числі він був піарником Юри Єнакіївського, одного з головних бандосів часів Януковича. Хто ж у нас був господин Шурма? Господин Шурма у нас працював у Рената Ахметова. Правда, його потім звідти вигнали з позором за воровство. Ну, не за воровство, а за, як це красиво оформили, що, типа, ну, були певні там матеріальні неці. Ну, перечитайте інтерв'ю, про це дуже добре «Українська правда» написала. От. Але, да, йдемо далі. Смірнов Татаров. Це два помічника Андрія Портнова. Я думаю, ну, вам не треба пояснювати, хто це такий, правда? Так, хто там у нас ще лишився? Гетьманцев, помічник Сівковича, прямої російської агентури. Хто у нас ще з найближчого кола лишився Януковича? Пробачте, Зеленського. Ну, фактично, весь Офіс Президента ми з вами вже перебрали. От такі чудові люди, друзі. Тому і не дивно, що вони, коли вони розуміють, що земля починає палати під ногами, вони приходять рівно до тих самих методів, якими діяли і під час Януковича. Вони теж нападали на журналістів, вони теж наймали тітуханів і так далі, і тому подібне. Так от, ну і звичайно, при цьому крали бабки, як в останній день.
Пам'ятаєте всю цю молоду команду? От мені, чесно кажучи, вся ця шайка Єрмака нагадує дуже сильно шайку старшого сина Януковича, Саші Стоматолова, Айко, всіх цих Колобових, Клименків, Захарченків. От вони так само поводили, крали, як в останній день, і намагалися залякати всіх оточуючих. Результат був дуже цікавий, правда? Так от, я просто хочу черговий раз зазначити одне. Найгірше, що стається з Україною, це те, що, на жаль, зараз ми є заручниками абсолютно вже банкротів політичних, як дуже правильно сказав про нього депутат Роман Костенко і воїн Роман Костенко про Зеленського. Це політичний труп, який робить все від себе можливе, щоб використати ті ще важелі, на жаль, які йому дає посада, щоб його шайка уродів продовжувала намагатися лишити його при владі поза всяку ціну. І як ви бачите, вони вже переходять будь-які межі адекватності. Вони продовжують виводити державні гроші на рахунки свого колишнього заступника для того, щоб робити свою огидну пропаганду, замість того, яка, до речі, плодить ухилянтів напряму. Це про мобілізацію і так далі. І вони продовжують пробувати залякувати людей. То я хочу зазначити одне. Ви, тупі потвори, отримаєте рівно навпаки. Те, що не вдалося вашим реальним, скажімо так, попередникам, то це не вийде і у вас. Тільки, знаєте, при всій ненависті до Януковича, який державний зрадник і його всіх зрадників навколо, на них ще хоча б крові такої не висіло, бо вони то провели цю війну в країну, але далі та війна була вже не при них. А ви ж то, тварі, так накерувалися з 19-го року, що довели країну, в тому числі до широкомасштабного вторгнення, в такому становищі, в якому це, скажімо так, цей напад тільки через те, що у нас був фактор армії, яку не врахував, яку не добив Зеленський, напевно, до кінця, тому у нас вийшло хоч щось нормальне. І якщо вам здається, що це якась набір зрадофілії, друзі, то ви ще раз просто переслухайте початок. І взагалі про 1692 гривні за хвилину зе-пропаганди, яку ви оплачуєте зі своїх кишень, підкреслю, ви особисто. Ну, якщо ви вважаєте, що це ок, тоді ок. Якщо ви вважаєте, що це ок, коли депутати твоєї партії за місяць до широкомасштабного вторгнення агульно відмовляються виділяти гроші на армію, кричачи, що це все ерунда, ну то ми це все пам'ятаємо, ребята, правда ж? Дуже добре. І якщо це ок 23 лютого, в переддень гігантської війни, примудритися вивести все одно ще десятки мільйонів гривень на рахунок свого приспішника для того, щоб робити свою пропаганду, ви знаєте, я, чесно, я такого рівня цинізму навіть у Януковича не бачив. Та там теж був цинізм, але вони хоча б вміли його якось, напевно, приховувати в якісь там державотворчі речі. Ну, те, що роблять ці істоти, це просто... От тому, друзі, ми сьогодні з вами говорили не про блискучу операцію Збройних сил України, а про оцих от клопів. Я не знаю, як їх по-іншому назвати. Тарганів і клопів, які продовжують, на жаль, завдяки волі Володимира Олександровича підміняти собою владу в країні. Хоча жоден з цих уродів з Офісу Президента не є обраною абсолютно людиною. Тобто за нього ніхто не голосував. Тим не менше, вони підмінили собою все і продовжують тягти гроші і ресурс нашої країни. Як це припинити? Ну, на даному етапі тільки оприлюдненням цієї інформації і обвалом рейтингів Зеленського, для того, щоб у нього просто не залишалося можливості прикривати своєю легітимністю весь цей треш. Поки що нам доступний саме такий вид опору, бо зараз триває війна, і, на жаль, інших у нас нема. Але як тільки закінчаться бойові дії, я думаю, що Володимир Олександрович Зеленський і його чудове оточення ще дізнаються, де раки зимують. Я для цього прикладу всіх зусиль, і думаю, далеко не тільки я. Тому закликаю вас, друзі, не мовчіть, відкладайте все в пам'ять і доносьте цю інформацію до тих, хто досі живе в полоні якихось ілюзій. Бо, чесно кажучи, в голові не вкладається уже давно. Дякую вам за увагу, сподіваюся, вам було корисне це відео. Якщо це так, то, будь ласка, не забудьте підтримати його лайком. Звичайно, не забудьте підписатися на Цензор.нет, на нашу кращу аналітику українського ютубу. Якщо у вас є така можливість, ставайте спонсорами видання нашого. І, звичайно, не забудьте підписатися і підтримати наш канал «Шоу Бісики». Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.